Хвилювалось море. Анатолій Качан. Хвилювалось море, лащилось до скель, бо на рейді якір кинув корабель. Ось зійшли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі, горді та струнки. В моряків ще грає море у очах, і синіють смужки неба на плечах. Шелестить до мене юний ще платан, в голові зеленій море запитань. Звідки повернулись ці морські орли, сині смужки неба, де вони взяли? Мабуть, морякам тим плавать довелось, там, де синє море з небом обнялось.